Що таке лайфхаки? Маленька хитрість чи мудрість, яка наче фокус одразу робить життя простішим, це і є лайфхак. Коли бачиш таку хитрість і розумієш: ого, а мені б таке ніколи не спало на думку. Де ж узялося це слово, що тепер стало таким модним серед молоді? Вигадали його у 1980-х роках програміст. Англійське слово «хак» перекладається як «рубати». У середовищі комп'ютерщиків означає знайти ефективне розв'язання проблеми. А коли додамо до нього слово «лайф» – «життя», отримаємо «лайфхак». Лайфхак, таким чином, це корисні поради та хитрі прийоми, що допомагають упоратися з повсякденними завданнями. Можливо, ти знаєш, як зробити щось просто, швидко та ефектно. Як прибрати у шафі так, щоб у ній більше ніколи не губилася ваша улюблена ковтинка? Як виступити перед величезною залою, не виказавши свого хвилювання? Як швидко вивести з білої тканини пляму від кави? Тобто ефектні та нестандартні відповіді на подібні запитання – це і є лайфхаки. Існує навіть категорія людей, які називають себе лайфхакерами. Якщо звичайні хакери зламують чиїсь комп'ютери чи бази даних, то лайфхакер – це той, хто здатний зламувати життєві проблеми. Він легко знаходить секрети їхнього розв'язання дуже неочікуваним способом. Щоб стати лайфхакером, дотримуй кілька простих правил. Записуй корисні поради і цікаві факти, що можуть знадобитися у майбутньому. Багато читай, пізнавай нове. Не бійся творити та експериментувати. Тренуй кмітливість. І, звісно ж, переймай досвід у знайомих лайфхакерів. Чим більше лайфхаків ви матимете у своєму розпорядженні, тим більше часу зможете економити, більше моментів проживати спокійно і радісно. А люди, які бачитимуть, як оригінально ви розв'язуєте проблеми, зможуть тільки здивовано вигукувати: «Геніально!»